В березні минулого року ряд ЗМІ поширив інформацію про перейменування вулиці Джона Леннона на Слов'янську. І вже за кілька днів на сайті Закарпатської ОДА з'явилася заява москаля. Ніякого рішення сільради села Калини про перейменування немає. Назва Леннона залишається і де юре, і де факто. Більше того, розроблені експертиза і проект на ремонт вулиці, де чітко вказана назва – Джона Леннона. Гроші на ремонт заплановані, однак будуть виділені тільки за умови збереження теперішньої назви вулиці. І Леннон таки прижився у Тячиському селі Калини, а обіцяний капітальний ремонт центральної дороги зробили. 700 метрів нового асфальтного покриття вже встелили мукачівські підрядники. Кошти на капітальний ремонт шляху виділили з обласного бюджету. Це завдяки Джону Леннону. І все. Більшість місцевих довго не могли змиритися з перейменуванням вулиці на честь Леннона. Але сьогодні солісту «Бітлз» завдячують новою дорогою. А що ви думаєте з того приводу, що тут якраз перейменували вулицю? Дуже добре, бо є дорога файна. 700 метрів нового покриття – це поки тільки невеликий бонус калинам за прихильність до творчості бітлів, каже сільський голова. 2 кілометри 800 метрів дороги на вулиці Джона Леннона ще залишаються невідремонтованими. Все ж роботи мали б продовжити цього року. Відповідні проекти робіт затверджені. В селі чекають лише на кошти з обласного бюджету. На них, до слова, розраховує й увесь район. Цього року мають відновити дорогу у багатьох селах Тячівщини. Вже деякі роботи зробили в румунському регіоні, в селах румунських. Там будемо продовжувати. Це саме Апша, Топчино, Глибокий потік, Калини. Зараз оці підрядчики переходять у Терново. Потім у нас є Вільхівські лази, Угля, Теребля, Дулово, Велика Уголька. Ну і весь кущ, верхній кущ – це з Дубового до Німецької Мокрої і до Лопухова. На роботи планують витратити близько 70 мільйонів гривень. Із коштів Фонду регіонального розвитку, районного, обласного бюджетів, а також розраховують на результати від так званого дорожнього експерименту.